«19 година. Час новин на АТР». Ви дивитеся «Заман». Підсумки 11 грудня, 1383-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. У цьому випуску дивіться про таке. У Криму вдруге затримали кримського татарина. Окупаційний суд призначив Рустему Османову 10 тисяч рублів штрафу. 7 годин поспіль судді обирають міру запобіжного заходу для Міхеїла Саакашвілі. Прокурори вимагають домашній арешт з носінням електронного браслета. Справа президента-втікача Януковича. Судді допитують Авакова та Яценюка. Євросоюз не визнає Єрусалим як столицю Ізраїлю. Продовження провокаційної заяви Трампа щодо окупованого міста із статусом КВО. Черговий неспокійний ранок в окупованому Криму. Окупанти завітали до кримського татарина без жодних пояснень. Забрали до відділку поліції, вже там склали протокол та навіть встигли засудити та оштрафувати. Докладніше далі в сюжеті. Цей сюжет мої колеги готують до ефіру. Ми продовжуємо. Феодосійський суд розгляне справу кримсько-татарського громадського діяча Сулеймана Кадирова. Його звинувачують у сепаратизмі. За коментар у Фейсбук спецслужби Росії спочатку провели обшук в його будинку, а за кілька днів порушили кримінальну справу. Все це відбувалося на початку жовтня минулого року. Сьогодні ж відбулося засідання суду. За процесом спостерігали наші журналісти. Біля Феодосійського міського суду збираються кілька десятків кримських татар. Серед них активістка Лінора Джульбер. Вона приїхала з Судака. Вважає, що звинувачення в екстремізмі Сулеймана Кадирова притягнуто за вуха. Мотивом и, собственно говоря, причиной открытия такого уголовного производства была активность Сулеймана Ага из-за того, что человек мыслит по-другому, из-за того, что человек имеет свое собственное мнение, и если оно не совпадает с чьим-то, это еще не повод для преследования. Засідання суду відбувалося за зачиненими дверима. Активісти рішення суду чекали на вулиці. Приводом для кримінальної справи проти громадського активіста Сулеймана Кадирова став його коментар в соцмережі. Там він написав: «Крим – це Україна». І за це більше року тому російські спецслужби порушили кримінальну справу. Його підозрюють до заклику невизнання кордонів Росії і підтримки громадського об'єднання «Аскер». В його будинку російські силовики провели обшуки, вилучили ноутбук та телефон. Після суду Сулейман Кадиров заявив, що не вважає себе винним. Впевнений, справа повністю сфабрикована. Наш народ никогда не был экстремистом, террористом. В материалах уголовного дела не было призывов к насильственному свержению территориальной целостности российского государства. В будущем, когда уже нам дадут слово, мы будем говорить о том, согласно международного права, согласно тех резолюций ООН, которые были приняты, и тех деклараций и договоров между Украиной и Россией, будем доказывать свою невиновность. Ми будемо боротися ненасильственною путем. Захист Сулеймана Кадирова розповідає, долучили до справи рецензію до психолога-лінгвістичної експертизи звинувачення. Это одно из ключевых доказательств обвинения, которыми следствие и прокурор надеются доказать вину. Защита это весьма сомнительно, и выводы экспертов научно не обоснованы. Рецензия будет исследована в ходе судебного заседания. Специалисты будут вызваны и допрошены защитой в суд. И, надеюсь, это позволит признать эту экспертизу обвинения недопустимым доказательством. Многие доказательства, в том числе и основные, там получены с нарушением закона, в том числе и по поводу исследования так называемого, который фактически превратился в обыск в доме Сулеймана Ага. И по поводу техники, и по поводу вообще изъятия из этой техники информации у нас очень много вопросов. 20 грудня підконтрольний Кремлю Феодосійський суд почне слухати справу Сулеймана Кадирова по суті. Він відомий в Криму активіст кримсько-татарського національного руху. Активно займається відродженням кримсько-татарської мови та традиції. Після анексії Кадиров почав координувати правозахисну діяльність в своєму регіоні, надав юридичну допомогу і консультував співвітчизників з усіх проблемних питань. Ільвіна Сідбулаєва, Олег Трофімович, Крим, Заман, АТР.
Мої колеги підготували сюжет про затримання кримського татарина. Його сьогодні без жодних пояснень забрали до відділку поліції і вже там склали протокол та навіть вже встигли засудити. Детальніше в сюжеті. У родини Рустема Османова неприємне дежавю. Як і торік, сьогодні його знов затримали окупанти і знов забрали до відділку. Мати Османова каже, люди у цивільному, які забрали Рустема, не пред'явили жодних постанов суду та документів. Мой сын вышел к ним навстречу, они сказали: одевайся и поехали с нами. Он оделся, без сопротивления, ему бояться нечего. Мы мирные люди, как пришла Россия, у нас постоянно обыски. Все почему-то наши дети стали террористами, экстремистами, не дают спокойно жить. Тільки у відділку поліції пояснили, Рустем начебто порушив закон, коли вийшов підтримати співвітчизників під час обшуків у Бахчисараї 13 квітня. Закиди окупантів обурили містян, до відділку приїхали зо 30 чоловік. По законам этого государства, получается, запрещено выражать какую-то поддержку своим братьям. Самое безопасное – это сидеть у себя дома, плевать на то, что наших крымских татар, наших соплеменников здесь пугают, репрессируют. Наверное, этого хотят от нас добиться, я не понимаю. Після складання протоколу про адміністративне порушення надвечір провели суд. 13 квітня у Бахчисараї відбулася низка обшуків. На один з них прийшов Рустем Османов, аби підтримати співвітчизників. Саме за цю небайдужість сьогодні його судили. Османова оштрафували на 10 тисяч рублів. Человека обвинили фактически в том, что он не совершал. Да, то есть нарушил закон, судья узрела, что он нарушил закон. Ну и смягчающее обстоятельство, то, что на иждивении двое детей, то, что не работает, 10 тысяч. Естественно, будем обжаловать в апелляционную инстанцию и в дальнейшем в Европейский суд по правам человека. Торік у лютому окупанти вже навідувались до будинку, де мешкає Рустем Османов у Бахчисараї. Озброєні силовики під час обшуку нічого забороненого в його домі не знайшли. Проте Османова тоді забрали до відділку. За кілька годин після допиту його відпустили. Реана Алієва, Олег Трофимович, Заман, АТР. Ростовський військовий суд відклав перше засідання у ялтинській справі Хізбут Тахрір на 10 січня. Засідання відклали, оскільки обвинувачених не привезли до Ростова-на-Дону. Вони поки що перебувають у СІЗО Сімферополя. Наступне засідання відбуватиметься у закритому режимі. Судебное заседание не состоялось в связи с тем, что ребят не довезли в Ростов-на-Дону. Они еще находятся в СИЗО города Симферополя. Когда планируется это отвезти, нам неизвестно. Единственное, мы узнали, что 10 января назначено следующее слушание. Ребята все себя чувствуют удовлетворительно. 4 грудня Ростовський окружний військовий суд продовжив арешт фігурантам ялтинської справи Хізбут Тахрір Мусліму Алієву, Еміру Сіну Куку, Вадиму Сіруку, Енверу Бекірову, Рефату Алімову та Арсену Джепарову до 27 травня 2018 року. Кримський марафон триває. Громадські діячі сплатили чергові штрафи дрібними монетами. До одного з банків вони принесли кілька відер з 10-рубльовими монетами. Цього разу вони сплатили штрафи за тих, кого покарали за те, що вони прийшли підтримати співвітчизників під час обшуків 11 жовтня цього року. Марш-бросок такой, скажем, по уплате штрафов, административных штрафов по незаконно обвиненным и административно оштрафованным активистам, даже родным, отцу и брату из последней бахчисарайской шестерки, задержанных и обвиненных в терроризме ложно, необоснованно. 11 жовтня у 3 районах Криму відбулися низка обшуків. Того дня російські силовики затримали 14 кримських татар. ФСБ пояснила це ліквідацією кримського осередку терористичної у Росії організації Хізбут Тахрір. Серед затриманих 8 чоловіків. Прискорення
Документів при перетині адмінмежі з Кримом, оформлення ID-карток замість старих паспортів для кримчан. Ці питання обговорювали сьогодні на нараді у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. За словами представника глави держави в Криму Бориса Бабіна, ситуація з наданням адмінпослуг змінюється, тому треба швидко реагувати на зміни і тримати зворотній зв'язок з кримчанами. Наступним пунктом роботи представництва стане відкрите засідання робочої групи з питань надання адмінпослуг кримчанам, яке відбуватиметься у Чаплинці. Ми готуємось до засідання робочої групи, яка буде 20 грудня у Чаплинці. Ми вже запросили учасників з державних органів. Ми б хотіли дуже бачити на цьому засіданні представників громадськості, зокрема побачити якісь письмові звернення чи пропозиції для удосконалення роботи органів, які здійснюють сприяння кримчанам. Це і щодо роботи Державної прикордонної служби, Державної міграційної служби, нашого представництва. Генеральна прокуратура України збирає докази правопорушень у Криму для звернення в Міжнародний кримінальний суд. Про це під час виступу на щорічній асамблеї держав-учасниць Римського статуту повідомив заступник начальника управління прокуратури Криму Андрій Андросов. Відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, правопорушення в Криму, викрадення та катування людей, примусовий призов Збройні сили Росії, примусове переміщення людей з Криму та міста Севастополь на тимчасово окупованій території є воєнними злочинами, на які розповсюджується юрисдикція Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Журналісту Роману Сущенку дозволили зателефонувати рідним. Про це розповів його адвокат Марк Фейгін. З близькими Сущенко може поговорити протягом 20 хвилин. Він має визначити, кому дзвонити – матері, батьку чи дружині і дітям. Адвокат додав, що наразі також ведуться перемовини про право на побачення з близькими до початку суду. Донька журналіста Юлія Сущенко розповіла, що востаннє родина телефоном розмовляла з Романом на початку грудня. Каже, найбільше дзвінка від тата чекає 10-річний Максим. Первый трубку взял Максим. Вот, это было прям самое долгожданное для него событие. И вообще после разговора он сказал, что это самый счастливый день его жизни. Когда состоится следующий новый звонок, мы пока не знаем, но ждем каждый день, когда это случится. Як відомо, Романа Сущенка затримали в Москві 30 вересня минулого року. У ФСБ Росії йому закидають шпигунство. Там заявили, що Сущенко є співробітником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В Міноборони це заперечують. Прокурори просять суд обрати для Міхеїла Саакашвілі запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з носінням електронного браслета. Кажуть, у них є дані, що спецслужби Росії готують ліквідацію екс-губернатора Одещини для дестабілізації ситуації в Україні. Судове засідання триває вже 7-му годину. Під час засідання захист Саакашвілі просив відводу прокурорів, однак суд відмовив. Так само політика хотіли взяти на поруки 10 нардепів, проте суд не пристав і на це. За перебігом судового засідання спостерігає моя колега Олена Стецюк. Вона розкаже більше. Олено, вітаю, тобі слово. Вітаю, колего. Запобіжний захід Міхеїлу Саакашвілі досі ще не обрали. У самому приміщенні Печерському суду велика кількість журналістів, а також депутатів, буквально яблуку ніде впасти. Ряд депутатів готові взяти Міхеїла Саакашвілі на поруки. Серед них Юлія Тимошенко, Ігор Соболєв, Юрій Дерев'янко, Іван Крулько та інші. Натомість прокурори клопочуть про те, аби дати йому цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету. І серед цих причин і також сама безпека Міхеїла Саакашвілі, оскільки, мовляв, за даними СБУ, російські спецслужби можуть готувати ліквідацію Саакашвілі задля дестабілізації ситуації в країні. Під самим же Печерським судом триває мітинг на підтримку Міхеїла Саакашвілі. Ввечері людей трохи побільшало. За нашими підрахунками на око так десь 3-4 сотні, можливо, людей. Велика кількість правоохоронців. Постійно проходить ротація. Ось тут вздовж самої будівлі, а також біля арки кордон поліціянтів. Десь 3 ряди, в 2 ряди стоїть також Нацгвардія. Туди до арки не пускають ані журналістів, ані, власне, активістів. Тут постійно лунають гімн України, періодично йде трансляція із зали засідання. Активісти співають українських пісень. Вони говорять, що вони будуть тут чекати Міхеїла Саакашвілі, доки він не вийде. Тут сподіваються, що все ж таки він зможе до них приєднатися. Власне, Рух нових сил закликав людей збиратися тут ввечері, пробути тут
десь до 10-ї години. Власне, ввечері сьогодні якраз і спливає 72 години, протягом яких Михайлу Саакашвілі мають обрати запобіжний захід. І трохи додам щодо планів мітингувальників. Вони будуть завтра, планують, за їхніми словами, збиратися у центрі міста і також ходити і закликати людей збиратися на недільне віче. Ось поки що у мене це вся інформація. Ми залишаємось тут серед мітингувальників біля Печерського суду, і більше новин буде вже в наступних включеннях. Колего. Дякуємо. Це була Олена Стецюк з Підпечерського районного суду столиці, де сьогодні обирають запобіжний захід Міхеїлу Саакашвілі. Справу президента-втікача Віктора Януковича в Оболонському районному суді з Києва сьогодні допитали міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та екс-прем'єра Арсенія Яценюка. Їхні свідчення потрібні були у провадженні за обвинуваченнями у державній зраді Віктора Януковича. У суді працює наша колега Вікторія Блязова. Віка, розкажи, будь ласка, про що питали в свідків? Засідання суду розпочалося о 14:00. Тоді допитували екс-прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Він розповів про те, що коли російські війська були в Криму, до нього двічі дзвонив прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Такі свідчення сьогодні дав Арсеній Яценюк. Звинувачували Віктора Януковича у державній зраді. Що саме говорив Арсеній Яценюк, пропоную послухати. У мене було дві розмови з прем'єр-міністром Росії Медведєвим. Під час я йому сказав, ви повинні невідкладно повернути свої війська в бараки, в зони постійної дислокації. Я йому сказав таку фразу: ви своїх подонків уберіть з України. І далі ми з вами будемо говорити про соціально-економічні аспекти, тому що це був якийсь дивний дзвінок, який стосувався розвитку економічних стосунків між Україною і Росією. Це при тому, що Росія здійснила військову агресію. Далі ж свідчення давав Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України. Його допитували 2 години. Арсен Аваков розповів про те, що в 2014 році, 23 і 24 лютого, він перебував в Криму. Там він шукав зустрічі з президентом-втікачем Віктором Януковичем. Втім, зустрічі такої Янукович уникав і переховувався на одній з російських баз. Що ж говорив Арсен Аваков, пропоную послухати. Мы отправились в сторону Севастополя с тем, чтобы понять, куда же делся, в каком он состоянии, каковы его планы и как он собирается осуществлять дальнейшие свои функции. Это была ключевая задача моей поездки. Я летал туда не для того, чтобы поймать Януковича, заковать его в кандалы и привести. Я хотел иметь с ним как государственно назначенный функционер, который надеялся, что Виктор Федорович вернется к исполнению своих обязанностей и вернется на территорию страны. Захист президента Януковича, як завжди, казав, що екс-президент Віктор Янукович ні в чому не винен. І самі ж люди, котрі тоді були при владі, нічого не зробили, аби уникнути анексії Криму і війни на Донбасі. Поки що на цьому все. Студія. Дякуємо. Це була Вікторія Блязова. Вона розповіла, як сьогодні проходив суд над Віктором Януковичем і про свідчення Арсена Авакова і Арсенія Яценюка. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман підсумки кримсько-татарської» з Шевкетом Наматолаєвим менш ніж за годину. А просто зараз дивіться програму «Окшами» з Любомиром Ференцом. Будьте з нами. Здравствуйте, меня зовут Аркадий Бабченко, и я не знаю, кто я. У меня не осталось ни страны,